Розпочинаємо інформаційний ранок п'ятниці. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Одного українського військового поранили на Донбасі незаконні збройні формування. Армійця доправили до лікарні, його стан задовільний. Загалом минулої доби ворог 6 разів порушував режим тиші. Зокрема, по оборонцях Новосельського та Пісків вдарив із мінометів 120-го калібру. Під ворожий вогонь потрапили позиції і біля Новозванівки, Опитного і Мар'їнки. Там противник застосовував гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Українські військові кажуть, на передовій останнім часом відбувається загострення. Усі подробиці у матеріалі Руслана Сміщука. Стиглі та солодкі вишні, які нікому збирати на цій знелюднілій, побитій ворожими уламками та кулями вулиці, таких фруктових дерев чимало. Це околиці Мар'їнки, і лінія зіткнення тут проходить по межі міста. Наприклад, ось це вже позиції супротивника. І хоча в саме цей момент, коли ми працюємо, стоїть тиша, вона оманлива. За останні саме тиждень обстановка дуже різко змінилася, стало трішки жаркувато. Жаркувато стало не через погоду, а через те, що збільшилась кількість обстрілів ворожих. Саме противник застосовував міномети. На моїх позиціях не застосовував, але на сусідніх було досить чути. По моїх позиціях саме застосовував стрілецьку зброю, тобто і снайпера працювали і по камерах, і по бійничках, і по спостережних постах. Останній ворожий обстріл був напередодні нашого приїзду. Супротивник, як говорять армійці, добряче насипав, тобто гатили з кулеметів та автоматичних гранатометів. І доволі непогано. Вони по нас стріляли, потім був певний перерив часу, і в другій половині дня знову почалися, і аж до самого вечора. Взяли, насипали, і на цьому все закінчилося. А потім пішли, ну так, поодиночні простріли кулемета з переривами певними. Походу працювали снайпера. Українські солдати кажуть, подібна ескалація тут вже відбувалася. І в першу чергу потерпають від таких загострень не вояки, а нечисленні мирні жителі. Вони обстріляли ось тут житловий масив. Людський, де він населений людьми, тобто, і обстріляли 100-міліметровою рапірою. Налаштування населення проти нас. Але попри щоденні ворожі обстріли, у наших оборонців із настроєм усе добре. Адже на варті тут ветерани, які із самого початку війни, як, наприклад, Костянтин, пройшли через справжнє пекло. З першої хвилі, дві хвилі мобілізації прийшов, потім в тилу послужив, зараз п'ять напереду прийшов. Хто перший раз побував, тягне. Тягне назад. Перша хвиля, 79 бригада, саме потужні ці були бої, Сурмогила, Зеленополі. З Донеччини Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. У Нідерландах напередодні відбулося слухання у справі MH17. Серед іншого, суд відхилив клопотання захисту про допит американського розвідника, який сформував звіт про катастрофу. Не підтримав і прохання адвокатів заслухати російських експертів про їхнє розслідування трагедії. Наступне засідання відбудеться 6 вересня. Тоді слово матимуть родичі загиблих. Нагадаю, літак рейсу MH17 збили в небі над окупованою Донеччиною у липні 2014 року. Загинули всі 298 людей на борту. Міжнародна слідча група з'ясувала, літак був збитий установкою «Бук», що належить 53-й бригаді з Курська Російської Федерації. СБУ викрила злочинну групу, що збувала великі суми підробних грошей. Організував схему громадянин Російської Федерації, який фігурує в списках РНБО і є кримінальним авторитетом. Також у махінаціях брали участь і українці. Вони збували фальшиві банкноти, які надходили в Україну з-за кордону нижче номінальної вартості. Співробітники СБУ затримали організатора та одного з учасників угруповання. Колишні військовослужбовці Колумбії причетні до вбивства президента Гаїті. Таке заявив міністр оборони Дієго Молано. Напередодні тамтешня поліція повідомила, що має 28 підозрюваних. 26 із них – колумбійці, двоє – американці гаїтянського походження. 15 людей вдалося затримати, 7 загинули під час спецоперації. Решту розшукують. Нагадаю, у ніч проти 7 липня невідомі увірвалися до резиденції президента Гаїті. Політика застрелили, першу леді тяжко поранили. Після вбивства президента Гаїті Жовенеля Моїза Інтерпол звернувся з офіційним запитом до уряду Колумбії та національної поліції щодо підозрюваних у цьому злочині. За попередньою інформацією, ці люди є громадянами Колумбії, військовими національної армії у відставці.
Повітряна куля впала на будинок у Новій Зеландії. 11 людей травмувалися. Одна особа у тяжкому стані, ще одна в середньому. Їх доправили до найближчої лікарні. Аварія сталася близько 10-ї години ранку за місцевим часом поблизу поромної дороги Морвен. Наразі причина інциденту невідома. До 64 зросла кількість жертв внаслідок обвалу будинку в американському штаті Флорида. З-під руїн дістали тіла 10 людей. Нагадаю, 2 тижні тому в окрузі Майами-Дейд упала частина 12-поверхової будівлі. Під уламками досі перебувають 76 людей. До їхніх пошуків, окрім місцевих, залучили також рятувальників із Ізраїлю та Мексики. Учора влада заявила, що пошуки вцілілих припиняють, завали розбиратимуть, допоки не знайдуть тіла усіх мешканців. Євросоюз визнав швейцарський ковід-паспорт. Єврокомісія прирівняла його до загальноєвропейського, який діє з 1 липня, тож Швейцарія стала першою з країн поза межами ЄС та Європейської економічної зони, чию ковідну посвідку визнали у Брюсселі. Це дозволить мандрівникам зі Швейцарії та ЄС легше перетинати кордони. Олімпійські ігри за порожніх трибун. У Токіо вирішили не пускати на змагання глядачів і від учора запровадили надзвичайний стан. Через поширення штаму Дельта в країні зростає кількість інфікованих коронавірусом. Раніше влада заборонила присутність закордонних уболівальників на трибунах, а тепер ще й місцевих. До Японії напередодні прибув голова Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах. Ігри стартують за 2 тижні. Росія скасовує заборону на польоти в Єгипет. Тепер російські авіакомпанії зможуть споряджати туди прямі рейси, а туроператори й агенції продавати тури. Нагадаю, авіасполучення між Росією та Єгиптом було перервано 2015-го після вибуху над Синаєм російського літака з туристами. Тоді загинули 224 людини. Пізніше ФСБ назвала цей вибух терактом. Туристи з Саудівської Аравії відкривають для себе Україну. Останнім часом на вулицях великих міст дедалі частіше можна побачити організовані групи гостей із країн Перської затоки. Чим їх зацікавила Україна, дізнавалася Ольга Жидецька. Організована група гостей з Ер-Ріяду з цікавістю оглядає мальовничі будинки старовинного Львова. Туристи охоче фотографуються та слухають оповідки про історію міста. Їм до вподоби краса давніх галицьких пам'яток, а ще прохолода у їхньому затінку. Адже вдома, в Аравійській пустелі, термометри показують усі плюс 46. Багато хто з саудитів уже встиг побувати в Києві та інших куточках України. Зізнаються, через пандемію мали невеликий вибір, де провести відпустку. Але не шкодують і щиро вражені тутешньою красою та гостинністю. Насамперед приїхали, бо не потрібна віза і тому, що країна відкрита. І просто хочемо подивитися. Мені справді тут подобається. Тут, як у Швейцарії, країна фантастична. Їй треба трохи постаратися, щоб не відставати. Люди тут дружні, ціни хороші і з довкіллям усе добре. Просто не відставайте. Багата і різноманітна природа, буяння зелені, історичні пам'ятки і гостинні за цілком прийнятну вартість. Ось що приваблює саудитів в Україні, кажуть туристичні менеджери. Саудівці люблять відкривати для себе нові місця. Відтоді, як ми тут, нас вразило багато речей. Природа, погода. Нам подобається місцева їжа. Вона схожа на середземноморську, більше на турецьку. Відколи перші туристи повернулися з України задоволені, охочих побувати тут дедалі більше є. І український турбізнес уже підлаштовується під нових гостей. Зокрема, готельні ресторани готують зміни у меню, згідно з вимогами ісламу. На даний момент ми почали замовляти продукти, які є сертифіковані халяль, і модифікуємо наше меню арабською, перекладаємо на арабську і будемо робити позначки в меню, які страви є халяльні, щоб вони не переживали, щоб вони могли замовляти. Попит на мандрівки до України підтримали й саудівські авіаперевізники. Від червня відкрито прямі рейси до Києва та Львова. За сміливими оцінками деяких фахівців туристичної галузі, цьогоріч щодня на наші терени прибуватиме близько 4000 гостей з Аравії. Тоді, як торік, загалом за добу до нас приїздило лише 3,5 тисячі іноземців. Ольга Жидецька, новини, телеканал Інтер. Єлизавета ІІ відвідала місце зйомок найдовшої в історії британського кінематографу мильної опери. Серіал «Вулиця коронації» цього року відзначає 60-річчя, і нові епізоди досі знімають. Він розповідає про життя простих мешканців у невеликому містечку. Королеві показали комплекс студії разом із пабом, де частково розгортаються події серіалу.
Поки що це все. Повертайтеся о 8:00, і ми підготуємо оновлену інформацію.